Одразу три автомобілі здійснили наїзд на чоловіка у селі Смиківці Тернопільського району. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 15 жовтня близько 20 години 15 хвилин у селі Смиківці Тернопільського району. Водій вантажного автомобіля ДАВ, який рухався в сторону міста Хмельницька, здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Від удару пішохода відкинуло на смугу зустрічного руху, де на нього здійснили наїзд два легкових автомобіля, які рухалися в напрямку міста Тернополя. На місці пригоди відпрацювала слідчо-оперативна група, яка і встановить усі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також особу потерпілого, оскільки жодних документів при ньому на момент аварії не було.